Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ну, але як обіцяв, поговоримо і про позицію Євросоюзу щодо подальшої допомоги Україні. Вона стане зрозумілою після оголошення результатів виборів у США. Ну, але загальна лінія буде незмінною. Про це на умовах анонімності виданню Deutsche Welle розповів високопосадовець ЄС. За його словами, якщо переможе Трамп та потенційно вирішить припинити допомагати Україні, ЄС буде це робити і надалі. Ба більше, може навіть збільшити обсяги цієї допомоги. Інше питання, чи будуть це робити усі 27 членів організації. Також посадовець зауважив, якщо Вашингтон вирішить говорити з Росією без України, не факт, що решта будуть робити так само. Ну, от про це все поговоримо. З нами на прямий зв'язок виходить Німеччина і Франція. Оксана Мельничук, політична оглядачка у Парижі, і Сергій Сумленний, німецький політолог і директор ініціативного центру «Європейська стійкість». Я вас вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, почнімо, певно, з того, яким чином і чи є, до речі, відмінність в поглядах, в очікуваннях у Берліні і у Парижі від цих виборів? Ясна річ, офіційно про це ніхто не скаже, ані французька сторона, ані німецька. Вони не будуть ангажуватися до оголошення результатів виборів і підтримувати або Камалу Гарріс, або Дональда Трампа. Ну, але якщо говорити про ось цей рівень аналітичний, чи відчувається і в Парижі, і в Берліні певна симпатія до когось із кандидатів? Я пропоную з Парижу почати. Ну, ви знаєте, парижани, французи в аналітичних центрах, так, в основному, вони завжди мають таку тенденцію: все пропало, так? Все катастрофа. От вони кажуть, Трамп – це катастрофа. Але ті люди, які займаються стратегічними комунікаціями, і ті, які займаються такими стратегуваннями політики, вони кажуть, а ви знаєте, Європі пішло би на користь, якщо б Трампа вибрали. Тому що це був би такий чудовий сказочний пендель для Європи, для того, щоб вона нарешті прокинулася, вийшла з своєї стратегічної, як вони кажуть, сієсти, і нарешті почала займатися справжньою підтримкою України. І нарешті надала Україні те все, чого Україна від неї очікує для своєї перемоги. І тоді ми могли би створити справжню суверенну систему безпеки на континенті. Чи на це так само дивляться у Берліні? Тому що просто для контексту, я думаю, варто нагадати, напередодні Дональд Трамп згадав про походження, німецьке походження свого батька, але при тому це не була тепла згадка, мені так видається, та, пане Сумленний? Ну, я думаю, що в Німеччині до Трампа ставлення набагато більш скептично, ніж те, що ми зараз почули з Парижу. І насправді це розповсюджено по усіх, майже усіх політичних силах. Тому що, скажімо так, на Трампа дивляться як на людину, що, очевидно, почне економічно і політичне змагання з Європою. І тут треба ще підкреслити, що якщо в Україні на оцю дуель Харріс-Трамп дивляться з точки зору, що це буде значити для безпеки, для міжнародної безпеки, то в Німеччині в першу чергу дивляться на те, що це буде значити для міжнародної економіки. І оце виходить на передній, на перший план. І всі пам'ятають, як Трамп погрожував Європі і високими митними тарифами, і обіцяв, припинити там інше співробітництво і почати конкурувати на міжнародному вимірі з використанням там усіх важелів, що взагалі є в руках американського президента, і на це ставляться погано. До цього ставляться погано. Єдина людина, що відверто сказала, що її Трамп подобається, це насправді Герхард Шрёдер. О, це колишній канцлер Німеччини, а потім співробітник «Газпрому» і близький друг Владимира Путіна. От він Трампа підтримував відверто останнього тижня. Але це, скажімо так, одна з небагатьох персоналів, хто виступили за Трампа. І тут, ще раз, на Трампа дивляться з точки зору економіки, з точки зору конкуренції Сполучених Штатів і Європи.
І усі ці, і насправді критика, що ми чуємо з України в бік адміністрації Байдена, на мій погляд, абсолютно справедлива критика, повільна допомога, недостатня допомоги, боягуза допомога, вона в Німеччині абсолютно не лунає, і цей вимір відсутній в політичному аналізі. Ну, насправді дуже цікаво те, про що ви зараз сказали, тому що те, як дивляться колишні лідери країн на ось ці перегони, а вони не обтяжені якоюсь політичною відповідальністю, в той час як Герхард Шрёдер у Німеччині говорить про підтримку Трампа, наприклад, Лех Валенса у Варшаві говорить про те, що, так як ми почули на початках, Трамп – це катастрофа, та? Тому от різні до цього оцінки, щодо цього оцінки лунають. Ну, але поговоримо теж про питання підтримки України і чи не є це питання узалежненим від того, хто стане господарем Білого Дому. Що про це говорять у Парижі? Ну, ви знаєте, Париж, він класично завжди знаходиться під парасолькою Америки. Та? Тобто вони, скажімо так, оця стратегічна сієста, про яку тут говорять, про цю сієсту стратегічну говорять ті прихильники України, які вимагають найбільшої допомоги для того, щоб Україна отримала все для своєї перемоги. Так от, Франція начебто так заспокоїлася під цією американською парасолькою ще від часу висадки тут десанту, да, в 45-му, в 44-му році в Нормандії. Але з іншого боку, є політики, які, от як Шарль де Голь свого часу, да, наполягали на тому, що була у Франції своя ядерна зброя. Нагадаємо, що Франція – це єдина в Європі держава, яка має свій ядерний суверенітет. Тобто, на відміну від Великобританії, Франція сама приймає рішення щодо застосування ядерної зброї. Нагадаю, що у Франції є свої ядерні підводні човни, є свої літаки, які також можуть нести ядерну зброю. Да? Тобто, звичайно, що Франція виступає лідером цього суверенітету, начебто, да, від Америки. Але з іншого боку, коли Франція починає рахувати гроші, то всі розуміють, що, ну, є питання просто грошей цього суверенітету. І, ну, на жаль, ви знаєте всі, що Макрон зараз перебуває не найкращій своїй формі політичній, да, в нього дуже низькі рейтинги зараз. Але на самого початку своєї ще першої каденції саме Макрон виступав свого часу з пропозицією створення європейської армії, щоб нарешті почати будувати цей європейський суверенітет. Ну, знаєте, от коли наступають найтемніші часи, як тут французи кажуть, Трамп – це катастрофа, то я якраз от більше схиляюся до того крила французів, які кажуть, що хай Трамп переможе, щоб Європа нарешті прокинулася і почала рухатися. Ну, якщо говорити про таку, знаєте, може, цинічну, прагматичну мотивацію суто фінансову, то в Німеччині такі оцінки теж лунають. Напередодні буквально з'явилося дослідження інституту в місті Кіль, це прекрасне таке морське місто, та? І от там так само підрахували спеціалісти про те, що, ну, якщо не підтримувати Україну фінансово, просто відвернутися від неї, то в перспективі це буде більш збитковим для Європи і для Німеччини, аніж підтримувати Україну фінансово і мілітарно. Ну, я те саме питання скерую до Німеччини, до Берліна, але, може, з таким, знаєте, дещо політичним відтінком, тому що тут розуміємо, з одного боку є перезавантаження влади у Штатах, і це, напевно, впливатиме на позицію Берліну, але, з іншого боку, є непроста внутрішня ситуація, коли, ну, очевидно, Олаф Шольц відчуває ось цей тиск з боку інших політичних сил, часто популістських, часто правих, які набирають свої, скажімо, оберти. Ну, насправді ми стоїмо в Німеччині на межі можливого перезавантаження влади і в Німеччині. І останній тиждень багато розмов про можливу відставку канцлера Шольца і як на менш на розпад урядової коаліції. Ми бачимо, що рейтинг коаліції складає зараз 14%. Це найнижчий рейтинг коаліційного уряду, починаючи з початку його роботи. І дві партії, що входять в цю урядову коаліцію, але не є СДПН, партію Шольца, це ліберали і це зелені, паралельно оприлюднили дві своїх різні програми виходу з економічної кризи, в котру, вважається, уряд зайшов і не може з неї вийти. І коли ми чуємо від канцлера Шольца такі заяви, що уряд все тримає під контролем, і коли він нагадує про те, що я канцлер і я керую урядом, це нагадує, звісно, слова лорда Тарелла
про те, що якщо король говорить, що він король, то значить він не справжній король. І насправді розмови про те, тобто це, звісно, все ще не дуже можливий сценарій, там є для цього конституційне обмеження дуже серйозне в Німеччині, тому що це конституція, що була зроблена таким чином, щоб запобігти будь-яким швидким рішенням, але все ж таки розпад урядової коаліції – це можливий сценарій. І от зараз, насправді, найбільша дискусія в політичних колах Берліна йде про те, чи це перезавантаження уряду потрібно в будь-якому варіанті, незалежно від виборів в Сполучених Штатах, чи тільки якщо буде Трамп президентом. Угу. От, і на це і на ці дві варіанти є свої аргументи, але криза вона тут, і вона не тільки в Сполучених Штатах, де ми не знаємо, хто завтра буде президентом, президенткою, і чи це приведе до якихось серйозних наслідків безпекових саме для Сполучених Штатів. Ну, то в такому разі тут постає питання, я попрошу про лаконічну відповідь кожного з вас щодо перспективи членства України в НАТО. Яким чином це питання буде просуватися в залежності від того, ну, властиво, хто стане президентом у Штатах? І як це сприйматиметься і в Парижі, і в Берліні? Париж, прошу. А це не залежить від президента Америки. Це залежить від лобістських груп американських. За час адміністрації Байдена такими протиборствуючими групами в адміністрації його були група Саліван Бернс, які були проти членства України в НАТО, і група Блінкіна Остіна, яка була за це. От яка лобістська група переможе, тому що за цими політичними угрупуваннями стоять певні лобістські групи, ми взагалі маємо чітко собі зрозуміти, що в Штатах немає тої демократії, про яку ми тут всі з вами мріємо. Так? І навіть система виборча, дуже складна американська, є тому підтвердженням. У Франції є боротьба лобістських груп. Таких лобістських центрів у Штатах 4. І наше завдання, завдання наших політиків і дипломатів, вивчити, як можна впливати на ту чи іншу лобістську групу, щоб добитися нарешті прийняття рішення про членство України в НАТО. Це не питання президента. Чи це так само працює у Німеччині щодо ось цієї моделі, яку Оксана Мельничук щойно описала? Ну, у Німеччині все працює складно і повільно, як ми бачимо. Я не думаю, що Німеччина буде в авангарді тих, хто запрошує Україну в НАТО. Я думаю, що Німеччина буде обережно намагатися пригальмувати цей процес. Але членство в НАТО все одне вимагає підтвердження усіх членів НАТО. І з такими членами НАТО, як Угорщина і Словаччина, і насправді і Туреччина, що шукає свою вигоду, тобто Туреччина не є антиукраїнською налаштованою державою, як, скажімо, угорський уряд. Але Туреччина, ми знаємо, як Туреччина гарно вміє торгуватися. Я думаю, що членство України в НАТО – це перспектива, на жаль, дуже на жаль, ще не скоро. І набагато більш важливим виступає те, наскільки Україна може отримати підтримку своїх найближчих сусідів, насамперед Польщі, Чехії і країн Балтії, в тому числі в двосторонніх контактах і країн поза межами НАТО, як, скажімо, Південна Корея. А членство в НАТО – це буде, скажімо так, на жаль, на превеликий жаль, відбуватися вже після української перемоги, котру ми усі, сподіваємось, скоро побачимо, і точно на приближення котрої ми всі працюємо. Я вам дякую за те, що знайшли час за пояснення. Оксана Мельничук, політична оглядачка, Париж, ну і Сергій Сумленний, німецький політолог, директор ініціативного центру «Європейська стійкість».